Незважаючи на те, що кварталівці на тебе робили пародії і достатньо жорсткі, ти прийшов їх підтримати в їх новому сезоні «Слуги народу». Раз, два, три, раз, два, три. Остановіться, Діма! Ваш вальс в прошлый раз спровоцировал ураган Ірма в США. А ты понимаешь, на самом деле смеяться над собой, я считаю, это очень здорово. И если человек может посмеяться над собой, значит у него с чувством юмора и с головой вообще все в порядке. Хоча я насправді знаю, що ти ображаєшся на жарти про себе. І буває. Ну, давай по-чесному. По-чесному, давай. То есть я на адекватные умные шутки никогда не обижаюсь. И ну, там такие неоднозначные намеки были про то, что со мной сделали вожди. Я стал вторым человеком в племени. А первым кто был? Мой муж. Муж? Я проиграл себя вождю. Это ржо! И я так немножко вздрогнул сначала, думаю, что это за ерунда, а потом, да ладно, это же свои пацаны, все нормально. После закінчення для тебе проекту «Танці з зірками», чи продовжуєте ви спілкуватися з Олександрою Кучеренко? Іноді здавалося, що Олександра Кучеренко тебе побоювалася. Було враження, що ти її десь б'єш за кутом, коли ви тренуєтеся. Просто я такой человек эмоциональный достаточно, и если что-то мне не понравилось, я высказываю, как это есть. Олександру Кучеренко на свою партнерку ти просто кричав. Жінкам таке образливо. Нет, это знаешь, это уже когда ты вместе 2 месяца тренируешься, то уже очень дружеские отношения, и поэтому иногда можешь сказать вот как близкому родственнику, что все, что ты думаешь о данной ситуации. Зараз на 1+1 вийшов сезон програми «Світ на виворіт» про Японію. Ти провів там 3 місяці. Я колись в своєму дитинці теж 3 місяці прожила в Японії, коли працювала манекенницею. Що тебе найбільше вразило? Що було найшокуючим твоїм відкриттям? Менталітет людей. Ми всі знаємо, що в Японії жили самураї раніше, а сьогодні всі люди, які в ділових костюмах, вони теж самураї. Кодекс самурая, він зберігся. І в житті дуже важливо, наскільки глибокий ти поклон завершиш, що у тебе написано на візитці. Якщо ти опоздав на зустрічу, второї зустрічі не буде, тому що ти проявив неуваження. Зараз на телебаченні вводяться квоти на українську мову, коли ж Дмитро Комаров заговорить українською. Вже навіть хлопці-кварталівці почали українську мову вивчати. Ти вже почав? Вже підручника купив? Я дуже люблю українську мову, поважаю її, і я намагаюся її вивчати.